Привіт! Я дракончик Біллі. Сьогодні ти слухаєш казку «Дракончик Біллі та велика пригода». Я буду розповідати тобі про свої пригоди. Жив у країні замковій маленький дракончик на ім'я Біллі. Це я. Він був не такий, як інші дракони. Він був дуже добрий і лагідний. Але одного разу, коли летів він лісом, він почув крик принцеси, яка потрапила у біду. Біллі вирішив допомогти принцесі та піти на пошуки її. Під час своєї подорожі він зустрів багато перешкод, злих осіб, лісових чудовиськ і навіть злого чаклуна. Але завдяки своєму доброму серцю та винахідливості він зміг подолати небезпеки. Нарешті Біллі знайшов принцесу, яка була зачарована у замку. Він зміг розблокувати ворота замку, використавши свої драконячі можливості, та врятував принцесу. І вони разом повернулися до королівства, де їх зустріли як героїв. І так маленький дракончик на ім'я Біллі зрозумів, що навіть найменший може зробити великі справи, якщо він має добре та сміливе серце. Ця пригода навчила його, що справжня сила сталася в доброті та відвазі. Він завжди залишається добрим та хорошим дракончиком, який завжди готовий допомогти тим, хто цього потребує. Зустрінемось в наступній казці про пригоди Біллі. До зустрічі!